колегія суддів заходить до залу районного суду. 29 січня 2024 року головуюча суддя Лариса Хоменко оголошує вирок у справі російського командира Даніла Кобліка з позивним «Магніт». Остаточно призначити Кобліку Данілу Олеговичу покарання у виді довічного позбавлення волі. Судили росіянина заочно. Даніла Кобліка визнали винним в умисному вбивстві та жорстокому поводженні з цивільними. Під час судових дебатів прокурор Олександр Сердюк повідомляв, що командир Збройних сил РФ особисто розстріляв українського військового Вадима Назарова та катував місцевих жителів. Висловлював останні погрози вбивства, а також імітував страти потерпілих шляхом здійснення черги пострілів над головами. Російський офіцер Даніл Коблік у складі 74-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади Збройних сил РФ окупував село Лукашівка в березні 2022 року. В той час український військовослужбовець Вадим Назаров намагався сховатись від росіян у місцевих. Добу українець пережив у родини Баєвих, а 10 березня 2022 року російські солдати увірвались до їх двору. Під час обшуків вони знайшли амуніцію та зброю Назарова. Один, який його допитував, взяв ножик одразу, ножик і к горлу. Українського військового повели до Вознесенської церкви, де росіяни облаштували штаб. Поки полоненого вели, його били та вимагали видати інформацію про розташування українських військ, розповіла свідок у справі Надія Денисевич. Саме вона востаннє бачила Вадима живим. Його завели, воно так обідне труситься, ми питаємо, що як тебе звати. За словами прокурора Олександра Сердюка, біля церкви допит проводив особисто Даніл Коблік. Він і розстріляв Вадима Назарова. Коблік Даніл Олегович здійснив декілька пострілів в область грудної клітини та живота Назарова, внаслідок чого спричинив йому тілесні ушкодження. Тіло Вадима кинули під свою ж техніку, де воно пролежало до звільнення від росіян Чернігівщини. Зараз точної інформації, де перебуває Коблік, немає. За даними журналістів слідства інфо, чоловік продовжує воювати на сході України. Обвинувачений, виявляючи фактично повний цинізм до жителів нашої країни, приймав участь у збройній агресії проти України ще з починаючи з 2014 року. Аліна Корженська, Олександр Поліщук, Роман Репа, Валерій Циркун. Суспільне новини, Чернігів.